війна в Ірані буде ще тривати 2-3 тижні. Я не знаю, може його Арестович покусав, можливо, все що завгодно. Але він каже так. Одночасно з цим готується візит Трампа до Ізраїлю на День Незалежності, який буде наприкінці квітня. Тож, ну, якось так все, процеси йдуть. Але при всьому цьому Іран впливає на ситуацію в Україні, на фінансову ситуацію, на те, що відбувається, і чому на тлі всіх цих подій Україна ігнорує світові практики, і влада України взагалі не хоче ніяк полегшити життя українців, регулюючи ціни на паливо. При тому, що вони в Україні, м'яко кажучи, одні з найдорожчих в світі, навіть не в Європі, ми зараз в десятці світу. То що робити з цим і яке відношення до цього має Іран? Бо хочу нагадати, у нас там президент нещодавно сказав, що питання дизеля до кінця року він вирішить. Все. Ну, це величезна тема. Давай спочатку коротка відповідь. Війна Трампа з Іраном дуже сильно і дуже негативно впливає на позиції України в нашій війні проти агресії Росії. Не тільки в економіці, а й в війні. Правильно розумієш? Далі у всіх сферах. Це тільки колишній міністр закордонних справ Кулеба розповідав, що для нас напад тоді ще ймовірний, бо це було рік тому, на Іран був би великою підтримкою. Ну, що візьмеш з людини, яка вважає, що воювати треба лопатами? Ну, нічого не візьмеш. Що можна говорити про людину, яку попередили в вересні про неминуче вторгнення, а вони продовжували робити підготовки до шашликів на Майській. Тим не менше, війна в Ірані покінчила з нашим планом завершення війни. Давай по-чесному і по-простому. Який був план, якщо так це можна назвати, ну який був розрахунок, стратегія Зеленського в кінці минулого року? Довести Росію до фінансової скрути, якщо не катастрофи, через американські, вони дійсно були санкції проти російської нафти, і європейські санкції, вони були і залишаються проти російської нафти, а також ударом по російській нафтопереробній промисловості та портам. Було схоже, що ця задача вирішується, бо ціна нафти падала, кількість поставок нафтопродуктів з Росії, особливо коли Америка підтиснула Індію, а це 40% поставок, 60 Китай, 38 Індія. Китай ніхто нічого не може зробити, вони качають по трубі і по дуже короткому плечі між російським далеким сходом, район Владивостока, і Китаєм. Але от якщо заблокувати цих 40% з Індії, в принципі, всі свердловини Росії запарафіняться і на тому все закінчиться. І такий розрахунок мав місце. Проблеми з постачанням російської кривавої нафти зростали, ціни падали, доходи російської казни падали, війну було все важче фінансувати. Напад Америки на Іран різко підняв ціни, різко підняв російські доходи, зменшив санкції, по суті, американські, бо вони дозволили росіянам возити нафту, Індії купляти нафту і таке інше. Для нас це означає кінець розрахункам на фінансову дестабілізацію Росії. Друге, війна в Ірані забрала туди ту зброю, на яку ми розраховували. В першу чергу ракети ПВО для комплексів Петріот і не тільки. Ми знаємо, що за один місяць цієї війни Америка та її союзники вистрілювали по шахедам та іранським ракетам Петріотів більше, ніж ми за 4 роки війни. Скільки їх залишається на складах американських, напевно, ніхто не скаже, але вони стають дуже гостродефіцитними. А ще треба сказати, що компанія-виробник каже про те, що вони можуть, Lockheed Martin, виробляти не більше, ніж 600-800 ракет на рік. І це говорить про те, що відновити ці запаси швидко не вдасться. Тож ми будемо отримувати ще менше. Тобто, от другий фактор. І третій фактор. Америка наближається до виборів. І якби іранська війна вдалася,
Ну, якби Трамп підтвердив статус світового жандарма, на щастя для планети, тоді це була би достатньо блискуча річ, яка би вплинула на Путіна і на Сі Цзіньпіна точно. Але цього не відбулося. Відповідно, зустріч Трампа із Сі Цзіньпіном перенесена, і вже тепер зрозуміло, що вона не буде з дуже високих стартових позицій. Бо війна в Ірані, очевидно, не завершується зміною режиму. Більше того, Іран, по суті, вийшов із нафтових санкцій. Станом на сьогодні. Це коротка відповідь. Тепер, якщо подивитися в глибину, і ще одне. Всі заяви Трампа, всі там на них реагують, я вже давно-давно кажу просту річ. Не слухайте, що говорить Трамп. Бо те, що він говорить зранку і те, що говорить звечора, це різні речі. Часто протилежні. Враховуючи, що говорить він постійно, то ця проблема ще більш загострюється. Але зрозумійте дуже просту річ. Він говорить те, що потрібно дуже часто йому, але ще говорить і те, що потрібно для стабілізації внутрішньоамериканської повістки денної перед виборами. І коли він каже зранку, що я розбомблю всю енергетику Ірану, ціни на нафту різко піднімаються. Посол Америки в ЄС в той же день, через декілька годин, скоординовано, виставляє Європейському Союзу ультиматум. Або ви через 3 дні ратифікуєте торгівельну угоду з США, де Європа платить 15-30% мита за торгівлю з Америкою, а Америка платить 0. Але до неї є додаток. Америка постачає вам енергетичні ресурси. Або ви до четверга минулого голосуєте цю угоду, а вона зависла десь із грудня. Її не голосують то через Ісландію, то через чергові там виборки Трампа. Він дав 4 дня, або ми забираємо наші енергоресурси. Коли європейці дивляться, як росте після заяви Трампа ціни на нафту і стиснений газ, вони впадають в шок. Але також хвилюються і американські поставщики газу для американського і нафти, для виборців. Да? Тому тут же вечором Трамп каже, ми вже вступили в переговори з Іраном, через декілька днів все буде добре. І американські ціни падають, приспускаються, а європейці залишаються в шоці. І що ти думаєш? Звичайно, в четвер проголосували 2/3 голосів. Таким чином, європейський ринок енергоносіїв закритий від Росії, відрізаний війною від арабських країн, отримала Америка. Тому Трамп не такий хаотичний, як хтось хоче подати. Не без того, бо дуже багато його заяв є свідченням гіпертрофії его, але тим не менш, і скажімо так, трошки недостатньої компетенції, як мені здається. Але в більшості своїй він працює на бізнес і свої вибори. Але тепер давай копнемо ще далі. Звідки почалась іранська війна? Я хочу нагадати, що в минулому році головною подією внутрішнього життя Сполучених Штатів було, на жаль, не українська війна, не відносини з Європейським Союзом і навіть не питання Гренландії. Головним питанням були плівки Епштейна. Цей секс і навіть педофільський скандал, в принципі, був питанням номер 1 у всіх соцмережах, у всіх кухнях, у всіх політичних зібраннях. Причому обидві партії вже роками звинувачували своїх опонентів, що вони головні користувачі цього найбруднішого острову у світі, де проводив свої оргії Епштейн, чи організовував. І надто часто стали з'являтися там провідні фігури республіканської партії і згадувати, хоча без жодних доказових, по суті, на цей момент, скажімо, фактів, сам Трамп. Тому розпочалася війна у Венесуелі.
Вона була швидкою і успішною, але скандал не перебили. Більше того, один депутат від демократів, депутатка, яку півроку, по-моєму, не приймали присягу штучно, знайшовши причини, змушені були все ж таки цю присягу прийняти, і її голосу стало достатньо для того, щоб прийняти рішення про оприлюднення файлів Епштейна. Після цього відбулось просто грандіозний вибух. Просто грандіозний. І він б'є по самому стрижню консервативних республіканців, по стрижню МАГА. Бо вони були абсолютно переконані в тому, що за Епштейном стоять виключно Білл Клінтон і демократи. Ну, там цілий перелік прізвищ. А тут воно не зовсім так. Тому далі в силу особистих політичних інтересів Трампа треба було перебивати цей скандал. На моє глибоке переконання, саме тому почалася війна наступна в Ірані. З таким самим розрахунком, що це все пройде швидко, як в Венесуелі. Ізраїльська розвідка і аналітика скористалась моментом, бо вони 20 років чекали, коли зможуть нанести вирішальний удар по країні, яка в свою конституцію записала ціль знищення Ізраїля. Для них це смертельний ворог, в повному розумінні цього слова, не в переносному. Тому вони хотіли розбити Ізраїль, і раптом у них вийшла нагода, коли їхнє бажання співпало з бажанням президента США. Але в політиці, крім особистих інтересів крупних лідерів, завжди треба ще враховувати і інтереси тих, хто стоїть за цими лідерами. В принципі, Трамп міг би, я так думав, повторити Венесуелу на Кубі. Країна практично давно і політичний, і економічний, і соціальний банкрот, не має жодної популярності серед населення, і, в принципі, шляхи дистанції до її союзників, а союзники Росія, Іран, Китай, як завжди, в їхньому цьому клубі диктаторів, навряд чи допомогли б, так само, як і Венесуелі. І я думав, що буде туди. Але отут інтереси крупного бізнесу були дещо іншими. І вони направили удар на Іран. Чому? Думаю, що багато наших глядачів освічені, добре це все знають. На всякий випадок повторю для тих, хто, можливо, пропустив цю інформацію або призабув. В 1972 році Америка відмовилася від золотого стандарту долара. Тобто долар перестав бути вільний обмін долара бумажки на золото був припинений. Це сталося після того, як товариш де Голь набрався цих доларів як клоун фантиків і просто загрузив корабель, відправив в Америку і сказав, хочу золото. Був величезний грандіозний скандал. Золото він отримав, але після цього Америка скасувала принцип вільного обміну доларів на золото. А чим же підтверджувати ці бумажки? Нафтою. Абсолютно правильно. Держсекретар США, товариш Кіссінджер, приземлився в Саудівській Аравії і домовився спочатку з Саудівською Аравією, а потім з усіма практично іншими арабськими країнами та й всіми нафтовидобувними країнами про те, що продаж нафти буде відбуватися тільки через долар. Після цього в радянській пресі з'явилося слово «нафто-долар», і воно, в принципі, є у всьому світі, тільки в нас воно таким мало знущальним характером в тодішньому Союзі. А власне, що це означає? Це означає, що сила долара забезпечується не тільки економікою номер один в світі, американською, а взагалі всіма економіками світу, бо він вільно конвертована основна резервна валюта світу. Це було колосальне досягнення американської дипломатії, і тому і вся економіка, і благополуччя американців, і американська армія багато завдячує саме цьому принципу. Вся нафта світу продавалась за долари. На жаль, послідуючи після Рейгана, це відбулося при Ніксоні, після Рейгана була знищена імперія зла, як він називав справедливо Радянський Союз.
Після цього американці розслабилися і займалися, на жаль, головною дурницею сучасної американської історії. Вони інвестували в Китай. І вже через 20 років Китай з 2,5% ВВП світу доріс до 40%. І став головним опонентом США. З усіма витікаючими наслідками. Той самий клуб, тільки тепер на першому місці була не радянська Росія, а Китай. А радянська Росія на другому. А потім до неї приєдналися всі радянські сателіти плюс Іран. Світ став двохполюсним. Але кожна країна із друзів Радянського Союзу, а потім друзів Китаю, яка виходила із системи нафтодолара, получала по зубах. Першим це відчув ще при СССР Каддафі, Лівія. Другим – Ірак. Третім, уже на наших очах, Венесуела. І хто залишається із нафтотрафіку крупного, який не використовує долар у вигляді розрахунків? Це всього-навсього дві країни – Росія і Іран. На жаль, через те, що наша дипломатія виявилася слабенькою, а файли Епштейна дуже сильно, наскільки я бачу, пов'язані із російськими КГБшницями, які поставляли живий товар на той острів, вибір Трампа пав не на виховання Росії, а на виховання Ірану. І ми сьогодні бачимо саме цю історію, коли його особистий політичний інтерес перебити скандал Епштейна і інтерес головних інвесторів республіканської партії, а це величезні вливання у вибори, це змагання просто мільярдів, співпали навколо Ірану. Також співпав і інтерес держави Ізраїль. Тут їх засуджувати неможливо, бо вони знаходяться в не менше, ніж ми, смертельній загрозі від свого сусіда. Відповідно, ми маємо цю війну, яка сильно впливає на нас і яка, по суті, поставить крапку у теорії єдиного жандарма у світі. Світ, по-моєму, вперше в людській історії був однополярним, 30 років, з 91-го по навіть менше 25 років, став знову двохполярним. Спроба Трампа довести зворотнє на цей момент явно не вдається. Причому, що цікаво, Китай займається тим, чим займалася Америка в двох попередніх світових війнах. Чекає. Пам'ятаєте, Америка в Першу світову війну, вона почалась в 1914-му, Америка вступила в війну в 1918-му. Перепрошую, 17-му. Тобто буквально за рік до її закінчення. В Другу світову війну вона вступила, звичайно, в війну раніше, але висадилася на головний театр військових дій також аж в 44-му. А почалась вона в 39-му. Відповідно, Китай зараз займається приблизно тим самим. Він просто дивиться, як видихається його суперник. Він чекає того часу, коли можна буде приступити до більш активних дій в цьому напрямку. Зустріч в квітні, у Трампа в квітні дві зустрічі. Одна з них в Ізраїлі, наскільки я пам'ятаю, а друга, якщо її не скасують, а друга перенесена зустріч із Сі Цзіньпіном. Перша буде слугувати його внутрішньополітичним повістці дня, тобто якісь підняття рейтингу серед відповідних виборців у Америці. А друга буде слугувати зглаженню ситуації, коли Акела промахнувся. При всьому цьому, скажи мені, будь ласка, ми ж спостерігаємо головну історію. Кубою зараз займатися не будуть. Навіть вже відомо, що сьогодні на Кубу прийшло 700 тисяч барелів російської нафти. Американці дозволили, зняли ембарго, яке було, і зняли блокаду. Будь ласка, завозьте, нема проблем. З Росії знімають деякі обмеження. І ми спостерігаємо, що Ірану ця проблема, американці в ній загрузли відверто. А Росія, навпаки, відпускає з-під санкцій. То чи можна вважати це
наслідками одної операції, чи навпаки, це не наслідки, це все йде по плану Трампа. Дивись, насправді, да, ну, Трамп йде по своєму плану. Інше питання, чи він успішно дійде до фінішу. Він йде по своєму плану, бо про плівки Епштейна згадують тільки, ну, вже такі дуже... А майже не згадують. Вибач, я відмоніторив американські ЗМІ, майже нема згадувати. Я про це кажу. Згадують тільки розслідувачі і, ну, окремі, там, активні дуже на цій темі. Це болить. Да. А все інше він вибився. Друге питання. Чи він зможе, ну, скажімо так, взяти під контроль, як Венесуелу, Іран? Ні, не зможе. Це вже зараз очевидно. Більше того, Іран, який був під санкціями, йому ж заборонялося торгувати нафтою. Він тільки ледве-ледве нелегально торгував з Китаєм під чужими прапорами. Зараз відверто іде, вивозить свою нафту. Більше того, Трамп закликає купувати нафту у тих, кому її не вистачає, або в Америці, або в Ірану. Це прямий текст. Тобто санкції фактично вмерли, зняті. Але мене ж цікавить не стільки факапи політики Трампа, як мене цікавить наша історія. Давай трошки 2 хвилини про альтернативну історію. Давай собі уявимо, що Трамп хотів би перебити плівки Епштейна задушенням Москви. Мені подобається ця ідея. Ну, вона мені дуже подобається. Є єдина проблема, про яку я вже сказав. Більше, ну, десь, напевно, половина поставщиків живого товару були співробітниками КГБ. І маса, подивіться на американські соцмережі, маса цих дівок, які побували в постілі, потім поставляли наступних, і потім, через деякий час, їхні фоточки з Путіним. Буквально на урочистих заходах, на покладаннях квітів, на якихось там валдайських посиденьках. Це означає... Там деякі з них, вибач, були обличчями єдиної Росії, навіть з часом. І це не про блядство Путіна. Це про те, що це його агентура. Ну, всю дорогу КГБ славилося тим, що працює через проституток. Ну, це знає весь світ. Відповідно, тут ця схема працює, і підозрюю, що саме тут криється коріння, ну, скажімо, особливого ставлення до Путіна з боку тих, хто побоюється компромату. Пропустили. Але все ж таки повернемося до альтернативної історії. Що таке Росія? Велика бензоколонка. Куди вона поставляє продукцію своєї бензоколонки? Зокрема, нафту. Вірніше, наскільки? 150 мільярдів доларів в рік. Це рівно ціна війни в Україні. Що треба зробити, щоб він заспокоївся і припинив цю агресію? Вірніше, змушений був припинити цю агресію. Перекрити цей фонтан. Наступне. Як його можна перекрити? Тоді дивимося, куди поставляє нафту Росія. Я вже казав. 60% – це Китай. Причому ця цифра постійно збільшується. Як він поставляє? Половину по трубі, яку ніяким чином перекрити ні Америка, ні її союзники не можуть. І навіть санкції ввести. Другу половину з району Владивостока в район Харбіна. Дуже коротке морське плече, де знову ж таки ніякі санкції працювати не можуть. Тому 60% відсуваємо і питаємо, чи може існувати нафтовидобувна галузь Росії без тих, що залишилося, без 40%? Відповідь – ні. Бо знищення 40% потягне за собою зупинку і всього іншого. І якщо хоча б півроку свердловина побуде без видобутку, тобто вона не зможе відправляти нафту, її не можна закрити пробкою. Вона запарафіниться. Далі підуть незворотні процеси, які будуть потребувати просто колосальних коштів на те, щоб відновити ці скважини. Відповідно, треба займатися тим, що залишається після китайської долі. 40% на кону. Із них 38% – це Індія в останній рік. До іранської війни ця цифра була Індія. І не дарма Трамп тиснув на індійського прем'єра і зрештою добився зменшення цієї цифри аж до 30%. Ущільнив. Стоїть питання,
кудою Індія отримує російську нафту. Ну, карту ж всі розуміють, да? От зверху бензоколонка Росії, десь далеко за горами, яка не має можливості жодної труби, стоїть найбільша країна планети – 1,5 мільярда населення. Вона отримує російську нафту 75% з Балтійських портів Росії. І 25% з чорноморських портів Росії. Питання, а є по дорозі блокпости? Борислав, географія. Перший блокпост на Балтиці як називається? Ну, країни Балтії взагалі. Ні, датські проливи. Ну, датські проливи, але контролює їх не Данія якраз. Давай відверто. Їх контролює їх якраз Данія. Ні, їх контролюють країни НАТО, і навіть постійно йде інформація. Та чи інша країна затримала в датському проливі. Це не контроль. Дивись, контроль – це та країна, яка володіє фарватером. Фарватер всього-навсього 1 кілометр. І верхній північний, і нижній південний. Те, що там кораблі НАТО проводять якісь операції, це добре, але Данія всі ці роки дуже сильно допомагає Україні, але ні на одну копійку не зупинила жоден корабель тіньового флоту Росії. Бізнес, just only business, тільки бізнес. І от це перший блокпост. Другий по географії, що у нас там? Гібралтар. Також дуже тоненький прохід. Третій, якщо з Чорного моря, Босфор. Четвертий – вхід в Суецький канал. П'ятий – вихід з Червоного моря. 5 блокпостів. Питання на засипку. Якби Трамп захотів придушити Росію, як це зробив Рейган в свій час, він міг би поставити на цих блокпостах або свої, або спільні натівські, ну, з європейцями, які впевнені, що ця війна наша, блокпости і ввести простий принцип. Кораблі можуть проходити тільки із страховими документами. Ну, наприклад, лондонської компанії Lloyd, яка обслуговує десь 80% всіх вантажів світу. А от без цієї страховки тіньовий флот Росії – гоп-стоп. А Lloyd дає страховки тільки чистим грузом, екологічно чистим грузом. Коротше кажучи, у них стільки вибух, що північні олені будуть дуже щасливі, що нафтовидобуток Росії зупиниться. Це якби Трамп хотів, то він міг би це зробити. Да, мені, звичайно, скажуть, що це ядерна країна, що Росія нападе. Ну, як показує сучасність, Іран, хоч і не ядерний, але також має зуби огризатися. І тому тут, але ставки боротьби з Росією більші. Вірніше, виграш. Ставки великі, але виграш набагато більше. Це виграш Рейгана, 91-й рік, коли світ став однополярним. Чому? Тому що Росія операцією «Анаконда», удушенням російського нафтового експорту, була готова на все за американські окорочка. От на все. На вивід військ із Німеччини, Польщі, Чехословаччини, на допуск в секретні кімнати тодішнього, як називалось КГБ перший раз, ну тоді ще не було ФСБ. Коротше, вони були готові на все. ФСК вони називаються. Федеральна служба дружби. ФСК. За все, тільки дайте окорочка. Країна бензоколонка просто розпадалася і голодала. В принципі, зараз це можна повторити. Але в чому проблема? Ми живемо в світі, де наші союзники, вільний світ, не має ні одного лідера, який може закликати свою країну до року, 2 або 3 такого протистояння. Бо це протистояння потягне за собою ріст цін, активність російської п'ятої колони, розповіді про русский балет, про слезу ребенка, про мальчиков в трусиках, про то, що какая разница, чья нефть, главное, чтобы дешевые, демонстрації лівих, ультраправих, яких завгодно. В кожній європейській країні, і навіть в США та Канаді, немає лідера, не готове суспільство до того, щоб добитися цієї цілі.
цілі зняття довгострокової смертельної загрози Альянсу Росії і Китаю. На жаль, це факт. І висновок, який ми, українці, маємо з цього зробити, нам терміново потрібно приймати закон про ВПК. Російською це звучить ЧВК. Приватні військові компанії. Я абсолютно переконаний, що яхта в Балтійському морі, яка покінчила, там, здається, 4 було, чи 5, яка покінчила із Північним потоком, от просто через свою позицію екологів, могла би бути мультиплікована. І на цих 5 блокпостах спокійно могла б стояти екологічна повстанська армія імені Грети Тунберг, яка дуже переживає за долю північних оленів. І от просто не пропускати російські корита, маючи на озброєнні те, що має, ну, наприклад, Мадяр. Рано чи пізно саме такий підхід буде визначати нашу національну безпеку. Чи скоро ми до цього дійдемо? Ну, дивимося на Ізраїль і вчимося. Thank you.